відео знайоме своє я розповідала, що нещодавно відкрила для себе такий жанр, як графічний роман та комікси. І саме сьогодні я хочу вам показати яскравого представника цього жанру. Це, власне, адаптація роману Маргарет Етвуд «Оповідь служниці». Адаптувала та ілюструвала цю книгу канадська ілюстраторка Рене Нолт. І вона, власне, відома тим, що її ілюстрації всі в стилі акварелі та чорнил. Це неймовірно прекрасне видання, неймовірно прекрасна робота, і я б дуже хотіла, аби цю книгу переклала українською. Хто не знає сюжету цього класичного роману Маргарет Етвуд, який вона написала, до речі, 35 років тому, можливо, навіть трошки більше. Тут йдеться про державу Гілад, яка позбавляє всіх жінок та дівчат всіх прав та свобод. І, власне, відтепер жінки мають лише декілька функцій, і одна з яких – це служниця. Власне, тут оповідь ведеться від однієї з таких служниць. Що роблять служниці? Служниці мають народжувати дітей для комендантів та їхніх дружин. І робиться це все в неймовірно жахливий та варварський, я б так сказала, спосіб. При цьому уряд прикривається різними статтями із Біблії, так виправдовуючи усі свої вчинки. А вчинки тут насправді майже всі просто неймовірно жахливі. Тут дуже багато недосказаностей, тут дуже багато різних натяків, які маєш собі додумувати, власне, це в романі. А тут дуже класно тим, що тут є ілюстрації, тому ми, в принципі, те, що недосказано, ми бачимо, але, звичайно, також не все ми розуміємо. 35 років по тому, минулого року, Маргарет Етвуд написала нарешті продовження оповіді «Служниці». Це заповіти, вони скоро вийдуть вже також українською мовою. Я їх прочитала якраз в цьому місяці, і відгук на цю книгу буде в одному із наступних відео. Я вам не розказуватиму багато про сюжет цієї книги. Ви просто візьміть і прочитайте. Тим більше книга перекладена українською доволі нещодавно, в 2018 або 2017 році, якщо я не помиляюся. А я б дуже хотіла вам показати цю книгу всередині. І ось ви зараз побачите ці ілюстрації прекрасні. А якщо вам сподобалось це відео, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій канал. І не забудьте натиснути на дзвіночок, аби отримувати сповіщення про нові відео на моєму каналі. А я вам бажаю гарного дня, вечора, а можливо ранку. І до наступних відео. Па-па!